Доброго вечора. В ефірі програма «Час сьогодні». У випуску ви дізнаєтеся про такі актуальні події. Гвалтівник на волі. Чому не можуть заарештувати злочинця? Не сплатив вчасно податок за землю чи нерухомість – плати штраф. Робота для людей з інвалідністю. Новий проект для молоді і дорослих. Насолодитись фортепіанним соло. Старт міжнародного конкурсу. Регламентний комітет Верховної Ради підтримав подання генпрокурора на затримання та арешт нардепа Надії Савченко. Луценко заявив, що Савченко та Рубан досягли домовленості з ватажком терористичної організації ДНР Захарченком щодо постачання зброї для проведення терористичного акту. Генпрокурор Юрій Луценко заявив, що є незаперечені докази того, що Надія Савченко особисто планувала провести терористичний акт в парламенті. Депутати Верховної Ради підтримали подання на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата Надії Савченко. Станом на сьогодні немає жодної компанії, яка готова інвестувати в нашу газотранспортну систему, крім компанії під назвою «Держава Україна». Про це заявив заступник керівника фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв, виступаючи на відкритих комітетських слуханнях на тему «ГТС – ключові виклики та критерії залучення стратегічного партнера, роль парламенту в законодавчому забезпеченні процесу». Я тут представляю власників однієї з найбільших європейських компаній, яка має об'єм газу для транспортування, яка готова інвестувати від 4 до 6 мільярдів, не гривень, а доларів, щорічно, власних ресурсів, ресурсів власних банків, нашої банківської системи, для того, щоб ця система почала діяти. Що я маю ще в активі, як представник цієї потужної структури? Ця потужна структура оцінюється приблизно в 200-220 мільярдів доларів. Ця структура має, і я її представляю разом з іншими, фактично потужності для транспортування десь 110 мільярдів кубів газу. Наша структура має договір, заключений до кінця цього року, гарантованого транспортування 110 мільярдів кубів газу. Наша структура має технологічні можливості для цього. Ми маємо 72 газоперекачувачі станції. Ми маємо 702 станції, які можуть піднімати газ на поверхню. Ми маємо потужності для зберігання цього газу, такі, які ніхто не має. І ми маємо потужне зовнішнє економічне управління, яке працює зараз над тим, щоб поток 2 і Південний поток максимально були обмежені в цих діях. Друге. Ми маємо попередні контракти з найбільшими світовими компаніями на видобуток приблизно 20% розвіданих запасів, якими ми володіємо, 7 трильйонів кубічних метрів газу, які ми готові піднімати на поверхню через технології шел-газу або сланцевого газу. Ми мали попередні контракти, які поки що призупинені, але ми готові далі вести розмову про їх відновлення. Ми маємо перші можливості для заключення контрактів по так званому скрапленому газу. І наш один з топ-менеджерів зараз привезе такий контракт буквально цими днями з Кувейту. Ми готові його презентувати тим, хто готов з нами змагатися на цьому ринку. Ви розумієте, кого я представляю? Я тут представляю державу Україна, як інші мої колеги. Сергій Соболєв переконаний, представляти державу Україна у питанні модернізації ГТС мають ті, хто розуміє, яким потенціалом ми володіємо. Коментуючи виступи на комітетських слуханнях, він також констатував, що станом на сьогодні немає жодної компанії, яка готова інвестувати в ГТС України. Це підтвердив і профільний віце-прем'єр, і міністр енергетики. Нагадаємо, що «Батьківщина» виступає категорично проти передачі 49% української ГТС в управління іноземним компаніям. США збільшать витрати на військову технічну допомогу Україні. Повідомляється, що в Конгресі США представили консолідований закон про бюджетні асигнування на 2018 рік, в якому загальний обсяг допомоги Україні збільшено до 620 мільйонів доларів. Відповідно до законопроекту Пентагону, 200 мільйонів доларів виділяється на військово-технічну допомогу Україні, на 50 мільйонів доларів більше, ніж у 2017 році. Ці кошти спрямують на фінансування проєктів підтримки Збройних сил України, підготовку військових, поставку військової техніки і спорядження, летальної зброї та логістичне забезпечення, а також на розвідувальну підтримку українських сил безпеки.
На Закарпатті власники нелегальної зброї можуть здати її добровільно. З 1 по 30 квітня цього року на території Закарпатської області, як і всій державі, поліція проводитиме місячник добровільної здачі зброї. Громадяни, які в зазначений термін добровільно звернуться до поліції для здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються незаконно, звільняються від кримінальної відповідальності. Більше того, якщо громадянин у вказаний термін добровільно здав до поліції мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів він має можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Мукачеводоканал інформує про намір змінити тарифи на послуги водопостачання та водовідведення. Коригування відбудеться у сторону збільшення. Так, за водопостачання як населенню, так і підприємствам та установам планується встановити плату 13 гривень 84 копійки. За водовідведення 5 гривень 82 копійки. Основними складовими тарифу являються це є заробітна плата, це є вартість паливно-мастильних матеріалів, це є вартість електроенергії, це є наші витратні матеріали на хлорування, на забезпечення роботи нашого підприємства. Це є ціла така табличка, в якій заносяться дані, і відповідно до них вираховується собівартість підняття і продажі доставки до вашого помешкання води. Зробили прорахунок, ми будемо ініціювати його перегляд цього тарифу коло 20 гривень загальний на водопостачання, водовідведення. Оскільки тариф може прийматися та регулюватися органами місцевого самоврядування, населених пунктів менше 100 тисяч чоловік, запропонований Мукачеводоканалом розмір тарифу буде представлений на розсуд депутатів Мукачевської міської ради на найближчій сесії. Нагадаємо, що минулого року міський голова заявив, що в Мукачеві діє заборона на підвищення тарифу на водопостачання. Діє він до кінця 2017 року, тоді заявляли, що влада планує цей мораторій продовжити. Наразі ж на Мукачевців очікує підняття тарифів на водопостачання і водовідведення у 2 рази. У Мукачеві відбулося засідання технічної ради із розгляду проєктів будівництва, реконструкції, капітального ремонту та благоустрою об'єктів комунальної власності. Обговорювали члени ради і питання оновлення парку на набережній Валенберга. Нагадаю, нещодавно мої колеги спілкувалися з мукачевцями, які висловлювали обурення стосовно будівництва у сквері стоянки та проїзду для автомобілів. Про що ж вдалося домовитися містянам з владою у сюжеті далі. Засідання технічної ради розпочали із питання про оновлення парку на набережній Валенберга. Нагадаю, що наприкінці осені минулого року мукачевські активісти із проектом оновлення скверу перемогли у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив». За попереднім планом, у сквері повинні створити мультиспортивні майданчики для молоді, облаштувати території для дозвілля та відпочинку дітей і дорослих. Та віднедавна в ескізі парку з'явилася стоянка та проїзд для автомобілів. Всі були неприємно вражені, так? Навіть не знаю, як це сказати, тому що сам парк, який був намальований, він достатньо гарний, але дорогу, яку нам презентували, трошки іменно цей момент ввів в такий ступор, шок. Після оприлюднення ескізів у соцмережі Facebook мукачевці почали висловлювати своє обурення. За їхніми словами, дитячий майданчик та транспортна зона – речі непоєднувані. Учора ж, 21 березня, на засіданні технічної ради представили змінений план оновлення парку. Стоянку перенесли на зовсім інше місце, а проїзд міська влада обіцяє зробити тільки технічним. Якщо робиться проєкт, технічний проїзд, по зупинці, по даній полосі зупинитися ніде неможливо. Зараз така є ширина, щоб не міг транспорт зупинятися, як проїжджав. Відповідно, заїзд для служб надзвичайних ситуацій, швидка допомога, поліція, державна надзвичайна ситуація, електрика аварійна служба. Чому? Тому що в них тут пролягає лінія. Є газова труба, яка пролягає тут. У них має бути забезпечений заїзд, плюс комунальний транспорт. За словами мукачевців, такий варіант планування парку їх влаштовує. Головне, аби під час та після реалізації проекту усіх обіцянок дотрималися. Стосовно парку Валенберга вирішили так, що парковки там не буде, буде технічний проїзд, з чим ми згодні. Дуже-дуже хочеться сподіватися, що воно все залежиться в такій формі, як ми сьогодні домовилися. Проєкт відсилають на експертизу в Київ. Обіцяли до квітня місяця, що проєкт буде затверджений і починати повним ходом роботи по відновленню, реконструкції парку скверу Валенберга набережна. Окрім запуску великих проєктів, обговорили й долю малих. Зокрема, свої ескізи представили керівники програми громадського простору Софіїн двір. У нас там буде перша в місті така стіна, зроблена, на якій діти, і не тільки діти, а дорослі теж, діти різного віку, зможуть малювати,
писати. Це буде не просто, скажімо, щось таке хаотичне. Ми плануємо, що це буде і навчання дітей, бо це цікавий напрямок графіті, і треба це теж вчитись робити. До того ж, там планують створити народні читальні за принципом букросингу. Ми створюємо народну читальню або Софійну читальню. Там буде стояти спеціальна шафа, де будуть книжки, і люди зможуть приходити і в красивому такому затишному куточку насолоджуватись спілкуванням, читанням і так далі. Стосовно програм, на засіданні технічної ради усі попередні спірні моменти обговорили. Тепер громаді залишається тільки чекати на втілення проєктів найближчим часом. Міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ заявив про необхідність затвердити єдині для забудовників правила містобудування. Наразі забудовники дотримуються лише червоних ліній, визначених в містобудівній документації, які позначають дозволені межі будівництва. А в Європі є ще зелені – це паркові зони, сквери, а також блакитні лінії – це обмеження в містобудуванні. Вони затверджуються органом місцевого самоврядування на сесії і є складовою генерального плану забудови населеного пункту. Рада узаконила приватні будинки, збудовані без дозволу до 2015 року. Під дію закону підпадають побудовані в період з 5 серпня 92 року до 9 квітня 2015. Індивідуальні присадибні, житлові, садові, дачні будинки загальною площею до 300 квадратних метрів. Також продовжено термін прийняття в експлуатацію господарських будівель і споруд загальною площею до 300 квадратних метрів, побудованих до 12 березня 2011 року будівель і споруд сільськогосподарського призначення. Відповідно до закону, орган Державного архітектурно-будівельного контролю за результатами технічного обстеження приймає ці споруди в експлуатацію. Зґвалтування Ужгородки, яке сталося ще 25 лютого, обговорюють і досі, а все через те, що гвалтівника дівчини ще не заарештували. 24-річну дівчину зв'язали, побили та зґвалтували у власній квартирі. Що кажуть наразі правоохоронці та як цю трагедію переживає сім'я постраждалої, дивіться у нашому сюжеті. Оскаженів, почав лупцювати, зв'язав, гвалтував двічі. І це ще не все. Намагався вбити, а також скрутив шию собаці. І це не фільм жахів, а реальна історія, що нещодавно трапилась в Ужгороді. 25 лютого. Цей день жінка хоче забути, як страшний сон. Напав на мене. Далі він мене душив, бив, вибив мені око. Після того зв'язав і зґвалтував два рази. Ще він намагався мене задушити, хотів підпалити, взорвати квартиру. Кривдник не тільки зґвалтував та побив Ужгородку. Зі слів дівчини, оскаженілий співмешканець намагався її спалити. Каже, дивом змогла умовити його змилуватися. Я якось почала намагатись знайти з ним спільну мову і запевнити в тому, що все буде добре, що я нічого нікому не розкажу і скажу, що все було нещасним випадком. І він погодився, так, він швидку допомогу визвав. І це було для мене вже в плюс, бо я вирішила його взяти з собою, поїхати туди, а вже в лікарні визвати поліцію. Нині медики рятують постраждалу. Констатували розрив очного яблука, забій статевих органів. Батькам дівчина розповіла про інцидент, вже перебуваючи у лікарні. Я приїхав, я побачив жах. Вона сидить з вибитим оком. З ока все витікає, вона в крові. Зараз спасають око як орган. Це добре, що його поліція забрала, не я. Я самосуд відразу би зробив. Вчинити самосуд батькові постраждалої не вдалося. На час приїзду його до лікарні з підозрюваним вже працювали поліцейські. Батько каже, слідчі запевнили його, винуватець буде покараний. Нині лікарі борються за те, аби бодай зберегти Ужгородці око. Про відновлення зору навіть не беруться говорити, а тим часом квартирант-кривдник на волі, хоча і минув вже майже місяць. Як відомо, ця особа вже перебуває в розшуку по іншій справі і обрано запобіжний захід по іншій справі – домашній арешт. Тому фактично це її друге, ймовірно, кримінальне каране діяння. Ми мали право його затримати і зробити подання на зміну запобіжного заходу. Все. І експертиза могла бути готова, судово-медична, уже протягом 3 днів.
поліції ж пояснюють, підозру досі не оголосили, оскільки слідство триває і немає доказової бази. Матеріали по справі відправлено на експертизу за межі області. Поліція розпочала два кримінальні провадження за статтею 152 Кримінального кодексу України, тобто зґвалтування, і статтею 122 Кримінального кодексу України, тобто умисне нанесення середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Наразі ми очікуємо результати цієї експертизи, і при отриманні результатів справу одразу ж буде передано до суду. Звідки ж взявся такий співмешканець? Постраждала, запевняє, це квартирант, що знімав у неї кімнату протягом місяця. А сварка розпочалась через банальне зауваження, що в хаті безлад. Хлопцю за відкритими справами загрожує від 3 до 5 років. Однак наразі це питання часу. Як і те, чи зможе Ужгородка знову бачити на праве око. Наразі ж дівчина сподівається, що хлопець таки буде покараний і від рук кривдника більше не постраждає ніхто. На Закарпатті стартує проект «Стежка до працевлаштування», який передбачає стажування молоді та спеціалістів з інвалідністю. Його підтримав навіть Корпус миру США. Проект був задуманий Центром Вибір ще у 2010 році, але стартує відповідно до нинішніх умов. Основна його мета – допомогти людині з інвалідністю відчути себе повноцінною. Більше у сюжеті. Який у вас досвід роботи? Зазвичай це одне з перших питань, які задає роботодавець, коли ви приходите працевлаштуватися. Ще вчорашнім студентам часто густо важко конкурувати із претендентами з кількарічним стажем. Що вже казати про молодь з інвалідністю? Проект «Стежка до працевлаштування», який стартує в області, передбачає стажування і для молоді з інвалідністю, які мають диплом, але не мають практики, і для спеціалістів, які отримали травми. Людина і так має якісь свої проблеми. І маючи інвалідність, і не маючи досвіду, досить важко сходу знайти собі роботу за фахом. А другий момент – це ті люди, які працювали за професією, але, на жаль, вони за хвороби не можуть виконувати ту працю, яку вони набули, працювати за тою професією, вони повинні перекваліфіковуватися. Тільки за перші два місяці 2018 року понад 3 тисячі закарпатців змогли почути заповітне «Вакансія ваша». З них тільки 15 осіб з інвалідністю, розповідає директор Закарпатського обласного центру зайнятості Юрій Фущич. Торік змогли працевлаштуватися 162 такі людини. Як він додає, відмінності між людьми, які мають певні потреби, та іншими, немає. Наталія Васильівна – інвалід 3-ї групи, яка звернулася до служби. І скажу, що пройшла відповідне навчання по можливості перепрофілюватися, так бути підприємцем, їй допомогли скласти бізнес-план, і вона сьогодні є успішною. Є приклад хлопця із Рахівщини, який теж за перенавчання, бо пройшов професійне навчання і теж став успішним. Але ситуація із працевлаштуванням інвалідів – проблема не лише України. Волонтер Корпусу миру США, а заразом і волонтер Центру Вибір Роланд Лаваллі, каже, що це проблема і Америки, і інших країн. Та головне, самі люди не хочуть залежати від невеликої допомоги держави, а самостійно забезпечувати себе та свої сім'ї. Доступ до працевлаштування вважається основним з прав людини. Та, на жаль, навіть тепер, на сучасному етапі розвитку нашого суспільства, люди з інвалідністю не мають належного доступу до працевлаштування. Саме відсутність працевлаштування не дозволяє людям з інвалідністю досягати своїх цілей і не дає жити з гідністю. Але насправді такі люди дуже хочуть брати участь у суспільному житті, прагнуть бути достатньо самостійними, щоб забезпечувати своє життя і життя своїх сімей. Але навіть не фізичні вади основні, а психологічні. Тому в центрі є психологи, які зможуть надати фахову допомогу. Плануються також тренінги з мотивації, як правильно презентувати себе та як вміти заробляти. Уже у квітні розпочинається національна кампанія з вибору лікаря. Українці зможуть обрати терапевтів, педіатрів чи сімейних лікарів. Для підтвердження співпраці з обраним лікарем потрібно буде підписати декларацію. Це документ, який підтверджує, що пацієнт хоче обслуговуватися у конкретного медпрацівника. Так, підписуючи декларацію, ви повідомляєте державу, що оплата за ваше обслуговування має надходити саме у цей медзаклад. У випадку, якщо людина хоче змінити лікаря, то потрібно просто укласти декларацію з іншим терапевтом, педіатром чи сімейним лікарем. Попередню декларацію скасовувати не потрібно, достатньо просто укласти нову, а зміни автоматично зафіксують у системі. Однак лікар може відмовити вам у підписанні декларації, якщо він уже набрав оптимальну кількість пацієнтів. Сімейний лікар може обслуговувати 1800 пацієнтів, терапевт – 2000, педіатр – 900. Так, без медичної допомоги не залишиться ніхто. Це питання контролюватиме Національна служба здоров'я України. Не сплатив вчасно податок за землю чи нерухомість – плати штраф.
Але це у тому випадку, якщо платівник підписав податкове повідомлення рішення. Якщо ж воно з якоїсь причини не надійшло до вас, переживати не варто. Пеню не нарахують, але сам податок, звісно ж, доведеться сплатити у розмірі, який приймається рішенням органу місцевого самоврядування – міською, сільською чи селищною радами. Чи знають про це мукачівці? Дивіться у сюжеті. Раз на рік власники земельних ділянок та квадратних метрів повинні платити податок за землю та на нерухомість у розмірі, що визначається і затверджується рішенням органу місцевого самоврядування. До прикладу, Мукачівська міська рада на 27-й сесії 1 червня 2017 року встановила ставку земельного податку у розмірі 1% від нормативної грошової оцінки та ставку податку на нерухомість 0,1% до розміру мінімальної зарплати за квадратний метр площі будинку понад 500 квадратних метрів та квартири понад 300 квадратних метрів. Нам така форма приходить, ми платимо там один раз у рік. Буде пеня або щось таке, ми обично платимо зразу. Часно і регулярно. Що не платити? Я чула, що є ще раз така сума. От, наприклад, того року не платила людина, і цього року заплатила двоє. Дають у скриньку, особливо, коли така погода. Буває, що й намокне. Деколи сам іду на логову та сам забирав, бо знав, що вони так пізніше заганяють. Я не чекав у держави, коли тобі буде носити. Ось такі квитанції отримують платники податків за землю та нерухомість. Але пеня нараховується лише у випадку, якщо людина підписала податкове повідомлення рішення. У податковому кодексі з 1 січня 2018 року написано, якщо вам це платіжне повідомлення рішення про сплату земельного податку, транспортного податку, податку на нерухомість не вручили особисто або заказним листом, що ви розписалися, ви теж не несете відповідальності. Тобто ви потім, вам можуть прийти нарахувати податок, звичайно, 3 роки – це звичайне правило, 1095 днів, але немає штрафної санкції. Якщо з причини відсутності у базі платника чи його земельної ділянки або нерухомості не принесли повідомлення з річною сумою, яку необхідно сплатити протягом 60 днів, а це, як правило, липень, переживати не варто, адже у законі відповідальність за це не передбачена. Майже 650 росіян цього року не змогли потрапити на територію України. Нагадаю, на засіданні РНБО 1 березня було ухвалено рішення про жорсткішу перевірку підстав для прибуття в Україну головним чином росіян. Очікується, що перед тим, як перетнути кордон з Україною росіянам та громадянам з країн міграційного ризику, треба буде надіслати електронне повідомлення і вказати мету свого візиту в Україну. З 1 січня в Україні офіційно почали діяти нові правила в'їзду в країну для іноземців 71 країни, в тому числі для громадян Росії, які передбачають фіксацію біометричних даних. Нагадаю, у 2017 році було заборонено в'їзд в Україну майже 5,5 тисячі росіян. Кабінет міністрів затвердив чисельність громадян України, які підлягають призову на строкову військову службу в квітні-травні 2018 року. Отже, на службу підуть трохи більше 15 тисяч осіб. 8 990 осіб служитимуть у Збройних силах України, 4 тисячі в Національній гвардії, 1 200 осіб в Державній прикордонній службі і ще 1000 осіб в Державній спеціальній службі транспорту. На проведення весняного призову Кабмін виділив майже 55 мільйонів гривень. Нагадаю, термін служби в армії становить 18 місяців. Для призовників з вищою освітою – 12 місяців. Юнаки, призвані в армію в 2018 році, не будуть допускатися на лінію фронту в зоні АТО. Цей момент прямо прописаний у військовій доктрині України. В Ужгороді відзначили переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018». Цьогорічний конкурс отримав 4 номінації, а саме українська мова та література, німецька мова, фізика та фізична культура. Урочистості з нагоди визначення переможців пройшли в переповненому педагогами залі «Падіюно», де також побували і наші журналісти. Хто став найкращим? Дивіться далі. В залі обласного палацу дитячої та юнацької творчості нема де й яблуку впасти. Тут зібрались педагоги з усієї області, аби дізнатися переможців обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2018». Всеукраїнський конкурс «Учитель року» відбувається в Україні з 95-го року. Щорічно перед цим в кожній області відбирають кращих вчителів, які будуть представляти свій край у різних номінаціях. Цього року Міністерство освіти та науки виділило 4 номінації. У цьому році такий конкурс, конкурс професійної майстерності для учителів, проводиться в номінаціях «Українська мова», «Німецька мова», «Фізика» та «Фізична культура». Тобто найкращі вчителі
закладу освіти, району міста. Були їхні матеріали були надіслані до Закарпатського інституту післядипломної освіти. Упродовж 2 днів вони здавали різного роду тести, контрольні роботи, а і відбирали 5 найкращих. Загалом участь у конкурсі взяли 138 педагогів, серед яких було виділено 4 переможці у кожній номінації, які будуть представляти Закарпаття в Києві на всеукраїнському конкурсі за звання «Учитель року 2018». По кожній номінації голови журі оголошували призові місця серед 5 претендентів, а також самого переможця. Мені дуже приємно, що усі 3 рази я була головою журі разом з вами. І це всі мої вихованці, це всі мої студенти, а одна з них, навіть друге, бере участь. Я їм низько вклоняюся. Варто додати, що Закарпаття у всеукраїнському конкурсі «Учитель року» має значні досягнення. Так, торік учителями року, а відповідно і заслуженими учителями України, стали вже 7 закарпатських педагогів. Насолодитися фортепіанним соло закарпатці зможуть вже від завтра. В Ужгороді стартує 2-й відкритий міжнародний конкурс піаністів імені Дезидерія Задора. Змагатимуться у конкурсі юні піаністи з України та за кордоном. Та на гостей чекають і сольні номери професійних іменитих піаністів світу. Майже 30 піаністів з 11 областей України, а також із Словаччини, Угорщини та Сполучених Штатів змагатимуться за першість у міжнародному конкурсі піаністів імені Дезидерія Задора. Інші області мають свої такі цікаві брендові міжнародні конкурси музичні. Ужгород і Закарпаття його не мали. В минулому році провели перший і... Щоб не бути дуже голословним, але дуже вдало ми його провели. Завтра стартує 2-й. Змагатимуться учасники у 3 вікових категоріях. Оцінюватимуть майстерність юних дарувань журі із числа відомих діячів музичного мистецтва, педагогів та виконавців з України та за кордону. Організатори конкурсу розповідають, на Закарпатті це єдиний конкурс, який присвячений саме соло-фортепіано. Варто додати, проходить він на теренах області вже вдруге. Учасники старших вікових категорій змагаються у 2 турах. І, відповідно, це є великий обсяг програми. Крім того, як і минулого року, цього року обов'язковим твором 2-го туру на конкурсі буде твір Дезидерія Задора, оскільки він був не тільки прекрасним піаністом і першим директором, і музикознавцем, але він є... був чудовим композитором. Стартує 2-й відкритий міжнародний конкурс піаністів в Ужгороді вже 22 березня. Учасників чекають прослуховування, а між тим організатори запрошують всіх любителів високої музики у обласну філармонію. Адже в рамках конкурсу відбудуться і сольні концерти професійних піаністів. Церковні лідери Закарпаття звернулися до християн з проханням про збереження первоцвітів і осуд тих, хто їх продає. Священники наголосили, що купуючи червонокнижні види первоцвітів, ми купуємо браконьєрський товар, адже всі види первоцвітів включені до червоної книги і їх кількість у природі щороку зменшується. Квіти для продажу виривають з цибулинами, щоб продовжити термін зберігання букетів, а от відновлення рослин у природі після цього вже неможливе. Це була остання новина. Вже завтра у випуску дивіться про таке. Доля податкової міліції – ліквідація чи трансформація? Шлях до здоров'я – дорога до інфекційного відділення. На цьому в мене все. Зустрінемось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!